так. Вчора докупили 116 чи 120 ящиків пряників, зефіру, такого солодощу, щоб хлопцям на блокпостах, на позиціях частувати трошки солодощами. Дуже скоро зорганізувалися. Хлопці підготовили і буржуйки на обігрівання, так як зараз зимній період. Багато бараболі нашої тернопільської, що люди передали з своїх городів, своїх домівок, консервації. Іграшки то за допомогою єпископа Варсонофія. ПЦУ Православної церкви України Закарпатського і Ужгородського. Він передав, щоб ми відвезли так само на передову в школи, в садики, де гримить, де бухає, що для дітей була така трошки радість, трошки такого. Всі іграшки нові, повністю файні закуплені, дуже багато ящиків.